Дорослі та діти отримують травми увесь рік, і ми можемо знати і бачити, як травмуються люди. Але ж взимку така вірогідність стає ще більшою, бо можна не помітити десь льод, десь кригу, десь можна посковзнутися і впасти. Насправді, взимку дуже багато є таких шансів отримати травму, травмуватись. І що ж робити з травмами, знає гість, який прийшов сьогодні до нашої студії. Це Іван Колісник, дитячий лікар-травматолог. І дуже рада бачити вас сьогодні. Насправді, зима тепла, але ж все одно ми бачимо, що можна посковзнутися, можна не помітити десь, дороги в нас не ідеальні. Так, і дуже багато отримують діти травм. Так, взимку, мабуть, їх стає ще більше. Яка статистика, чи можна порівняти цю статистику, наприклад, з минулим роком, чи можете ви сказати статистичні якісь цифри, дані? В принципі, количество травм за прошлый год и за этот приблизительно одинаковое. Как бы ни парадоксально было, но у детей все-таки летом травмы случаются больше, потому что зимой дети больше находятся дома, телевизоры, планшеты, но все равно достаточно много травм. В среднем за сутки вот к нам в областную детскую больницу порядка 45-50 человек с травмами обращаются. 45-50. Вы являете, насколько это велика цифра? Это со всей области до вас приезжает? Это город Днепропетровский, область. И область, так? Да. И переважно с какими травмами? Что это? На первое место все-таки выходят ушибы. Это порядка половины всех деток. Потом идут переломы различных локализаций, ну и раны. Так. Діти все одно, вони десь бігають, гуляють, ходять, так? Дорослі, мабуть, дорослі більше страждають взимку, ніж зимой, діти. Зимою, да. У взрослих, все-таки, зимой травматизм більше для взрослих характерний, ніж для дітей. Тому що більше пересуваються вулицею і можуть десь послизнутися. Однозначно, так. Да. Угу. Так. Що ви порекомендуєте? От давайте так трошки з дітками розберемось, давайте. Так? А потім перейдемо вже до дорослих. Да. Так от, діти, вони носять взуття, ну, стандартно батьки купують їм, так? Це ми знаємо, що може бути підошва, яка їм допоможе пересуватися взимку, так? Вона не повинна бути слизькою ні в якому разі. Совершенно вірно. Подошва повинна бути рифленою, повинна бути, желательно, щоб вона була резинова, щоб не скользила по поверхності. І треба акуратно ходити, не швидко. Не швидко, не швидко, але ж як можна не швидко ходити, якщо часу завжди мало і треба бігти, так? Да. Діти перебігають, біжать, ну, треба в школу побігти, дитячий садочок, десь там, десь, можливо, на майданчику діти гуляють. Ну і, звичайно ж, від травм тут не діти. Так. Які травми найскладніші, ну, от, з тих, які зустрічалися на вашій практиці, на вашому шляху? Шляху, які відбувалися? Найбільш тяжелі все-таки це рани-переломи, які виникають у дітей. В зимний період ще є така особливість, в канун Нового року дуже багато взривних травм. Тобто діти не вміють обращатися з взривчатими веществами, покупають на стихійних ринках всевозможні петарди, піротехніку. І це приводить до дуже тяжелим травмам. Ну от зараз дивіться, нібито починає все розставати, ми дивимося, що є там ділянки, де сухо, а є ж ділянки, де є ще крига, де ще вода, де можна не побачити одразу, що там є яма, наприклад, так, і дорослі навіть страждають, да. Не просто діти, так, можна впасти і отримати вже тут травму на місці. Які є такі перші ознаки того, що це у вас серйозна травма, на що треба в першу чергу звертати увагу? Ну, оцініть, наскільки сильно болить. Якщо болить сильно, вероятно, всього травма більш сильна. Следующий момент. Посмотреть на конечность. Если она деформирована, скорее всего, это перелом. Если ребенок упал, получил рану, часто раны могут сопровождаться кровотечением. То есть, если есть кровотечение, по возможности его надо постараться остановить. Если из раны изливается небыстрым потоком темная кровь, скорее всего, это либо капиллярное, либо венозное кровотечение, с ним справляться проще. В рану необходимо положить салфетку, ну, вряд ли у кого-то с собой стерильные салфетки, поэтому любой кусочек чистой ткани, сложенный в виде салфетки, прикладывается к ране и накладывается давящая повязка. Если из раны у нас пульсирующая алая кровь, скорее всего, это артериальное кровотечение, оно более серьезное. Опять же, накладываем давящую повязку и по возможности выше расположения раны придавить
М'які ткані силою здавити артерію, щоб встановити кровотечення. Скажіть, будь ласка, Іване, а часто от батьки чи, можливо, дорослі, будь-які дорослі, які поблизу знаходяться з дітьми, можуть зробити усе те, про що ви сказали? Вони ж можуть переплутати, можуть злякатися. Дуже часто мами особливо бояться взагалі подивитися, що там з дитиною. Це ж страшно, насправді, коли діти падають, і це треба. А в першу чергу треба зробити все залежить те, що залежить від вас. Бо тільки ви можете врятувати зараз дитину. Ну, в первый момент, да, на первое место выходит то, как правильно родители или окружающие оказали помощь до приезда кареты скорой. До швидкої, звичайно. Совершенно верно. Если мы видим, что у ребенка деформирована конечность, ни в коем случае нельзя попытаться поправить все обратно самостоятельно, потому что это может привести к более тяжелым последствиям в результате этой травмы. Если мы видим, что конечность деформирована, можно найти любое подручное средство, там палка, линейка, приложить к поврежденной конечности, примотать либо бинтом, ну, как-то зафиксировать конечность и вызвать скорую помощь. С целью, чтобы несколько помочь ребенку, можно дать либо ибупрофен, либо парацетамол. Те стандартные сиропы, которые мы обычно применяем от температуры. У них достаточно выраженный обезболивающий эффект, что также существенно облегчит состояние ребенка. А самое главное для родителей – если ребенок травмировался, ни в коем случае не надо в этом порицать, ругать, потому что ребенок травмировался, у него уже стресс, стресс, ему больно, он переживает. И большую часть он еще переживает по поводу того, как отреагируют родители. Поэтому родитель должен успокоить ребенка, сказать, что да, уже случилось. Теперь будем заниматься лечением. Успокойся, сейчас мы тут наложим повязочку и поедем с тобой в больницу, где тебе окажут полноценную помощь. А, мабуть, діти ще бояться, що до лікарні доведеться їхати? Чи вже не так? От зараз, мабуть, змінились трошки. І стосунки з лікарями дітей, так, вони вже не так бояться. Раніше, якщо це був білий халат, то все. То діти вже дуже, дуже боялися. Ну, в принципі, діти бояться. Ну, якщо мама або папа не будуть пугати, що тебе там будуть зараз виравнювати руку, там щось куди-то вигинати, зашивати тебе будут. Ребенок вполне спокойно приезжает. Ну, краще вже нічого не казати. Хто знає, може там і не треба буде. Просто сказати, що ми їдемо лечитися, доктор тебе поможе. А коли вже діти поступають к нам, тут уже ми, як в якійсь мірі психологи, починаємо з ними працювати. Наприклад, якщо у ребенка перелом, тим більше зі сміщенням, ми йому об'ясняємо. Зараз ми тебе там помажемо з водичкою, воно заморозиться, отремонтуємо ручку, зробимо волшебний домик, тобі ж гіпсову пов'язку, зробимо фотографію, ти поїдеш додому. Які зараз тільки приємні лікарі, так? І ребенок тоді спокійно йде з нами працювати. І він вже не боїться, йому приємно. Він нас не боїться, і ми йому оказуємо. Він знає, що йому допоможуть. От, якщо лікар буде мовчати, не розповідати нічого дитині, то, звичайно, ну як тоді? Так, з ребенком треба бесідувати. Буде боятися ще більше, мабуть, так? А у вас є свої діти, так? Так. Ви ж якось їх теж лікуєте. Мабуть, не бояться вони лікарів. Навірно, ні. Ну, якщо тато знає, як допомогти дитині, то, особливо своїй дитині, то вже все. Тоді зранку і до вечора тато постійно допомагає іншим дітям, так? Переважно хлопчики, мабуть, потрапляють до травматології. Так, як ти, мальчики і дівчатки. Ну, мальчики, мабуть, трохи чаще. Чому? Тому що вони активніші? Мабуть, більш активні, так. Да. Угу. З приводу того, якого віку діти частіше приїздять до вас, то я думаю, що це такий вік з 7, мабуть, і до 14 років. Так. Да. Совершенно верно, да. Так? Потому что более младшие дети все-таки находятся под присмотром родителей, там, либо в садике воспитатели смотрят, бабушки, дедушки, мамы, папы. Дети уже после 14 лет, но они уже более сознательные, более спокойные. Угу. Это такой наиболее активный период. Коли дитина пізнає світ, йому везде все цікаво. Іване, скажіть, будь ласка, як зараз з фахівцями? Чи зараз є черги? От я знаю, що раніше, там, наприклад, було стільки багато черг, можна було приїхати до вас і з травмою, з тією ж самою травмою, особливо, якщо це ті часи вечірні чи нічні, то взагалі дуже складно було сидіти, чекати, поки лікар зможе до вас дістатись. Як зараз? Чи вистачає на усіх бажаючих, на усіх, кому потрібна допомога, чи вистачає лікарів зараз у повній мірі? Да, вистачає врачей, вистачає забезпечення, обладнання. Ну, іноді в черзі є, тому що пікові періоди, там, з 6 до 8 вечора, батьки приїжджають додому, бачать, що з дитином трапилася травма, і всі одночасно починають
їхати. Одночасно їдуть до вас. Масове поступлення, да. І ви вже знаєте, що отут ваша зміна з 6 до 8 там, чи до 9, наприклад. Так? Там не одна людина може бути, там, а 2 чи 3, наприклад, одновременно на цей час. Одновременно 5-6 і більше. 5-6 і більше лікарів одночасно? Врачі 2. 2? Да. Угу. Ну, плюс медсестри допомагають. Опять же, когда массово приходят дети, происходит медицинская сортировка. То есть мы выходим, либо я, либо медсестра, и оцениваем по тяжести травмы, по тяжести состояния. Угу. Более тяжелая травма, она однозначно идет впереди. Угу. Ну, то есть вы уже видите, ага, кого в первую очередь треба прийняти. Конечно, сортировка идет обязательно. Угу. Угу. Насправді, это дуже такий професійний підхід, бо діти можуть приїхати і стати в чергу, всі ж хворі, так? Всі, да, отримали травми, але тут когось треба в першу чергу врятувати, а хтось, можливо, може ще посидіти і ті там 10-15 хвилин комусь врятують життя одразу, так? А хтось ще може потерпіти, так? Да. Таких тяжких от справді випадків, ну от ви ж кажете, що з дітьми більше працюєте, їх, мабуть, насправді дуже багато в вашій практиці було, вони більше, мабуть, влітку трапляються, так? А взимку тут легша ситуація, але все одно вони можуть бути. Так, ми з вами зараз перейдемо вже до травм, які стосуються дорослих людей. Якщо, наприклад, ви десь послизнулися, чи у вас, наприклад, вивих, чи, можливо, там перелом, чи щось, можливо, з вами сталося, якщо ви на вулиці, ваші дії, і нема кому допомогти вам. Ось така ситуація. Вона дуже розповсюджена, є. Що робити? Ну, вызывай скорую. Так, швидку допомогу, да, треба себе. Якось вызывай. Можна, ну, не знаю, там, щось перев'язати собі, чи вже нічого. Треба просто лежати і чекати. Наприклад, якщо ви послизнулись і впали дуже сильно. Постараться встати, присісти, тому що, опять же, якщо будемо лежати, ми отримаємо ще обмороження, плюс ко всьому. Так, угу. Ну, вряд ли з собою є якісь средства самопомощі. Угу. Цього може не бути, да, звісно. Так, це може не бути. Якщо рядом є аптека, ну, можна приобрести якийсь мазик, гелі з тим же диклофенаком, їх дуже багато, намазати повреждену частину, попросити, щоб вам все-таки допомогли там зафіксувати кінчинність, якщо є травма, ну, і визвати скору. Угу. Так, це насправді такий стандартний набір тих ваших дій, які повинні бути. І, звісно ж, треба розуміти, що тільки фахівець може вам допомогти. Ні в якому разі треба самому нічого там не вирівнювати, не намагатись щось зробити з собою. Так? Можливо, подивитися, що там сталося, можливо, там зняти якийсь одяг, якщо є, звісно ж, можливість у вас така. Якщо немає, то краще цього не робити. І я ще наостанок хотіла вас запитати, чого ні в якому разі не можна робити ні дітям, ні дорослим, ні в той випадок, коли ви травмувалися самі. Ну, при ранах нежелательно туда ложить вату, потому что рана, она уже изначально считается инфицированной, может воспалиться. Если туда там спонжики, вату очень часто мамы любят ложить детям. Вату не можно, да? Остаются волокна, они тоже могут провоцировать воспаление, более длительный процесс заживления. Нельзя пытаться самостоятельно исправить ситуацию. То есть, если у нас деформирована конечность, как я уже говорил, самостоятельно что-то там вправить, поправить. А якщо, наприклад, дитина чи доросла людина вдарилася головою, тут взагалі дуже багато різних варіантів, що можуть люди з собою зробити. Хтось вище піднімає голову і намагається підтримувати її. Хтось, навпаки, каже, повернутися треба на один з боків. Хтось хоче, там, наприклад, зробити ось такий рух, коли, чи може дитина дотриматись до носа, наприклад, так, дістати. Тобто, так, батьки перевіряють, в такий спосіб перевіряють, чи дитина не дуже вже сильно травмувалася, чи правильні такі дії. Отчасти это правильно, но все-таки при черепно-мозговой травме, при сотрясении мозга есть скрытый период, когда оно себя никак не проявляет. Это может только оценить квалифицированный специалист. Угу. Тобто все одно в будь-якому випадку одразу все треба одно лучше обратиться в спеціалізованим учреждением. А з приводу тих ран, про які ви сказали, що вата може потрапити, наприклад, там, так, і дитина може отримати зараження навіть, так? А це вата, якщо. А що стандартно треба робити? Може перекис водню підійде краще для того, щоб обробити ту рану, яка вже є? По можливості можна промити перекисю водорода і закрити ранневу поверхність любой чистой либо тканью, либо марлевой салфеткой. Если есть стерильная салфетка, это самый лучший вариант. Угу. Треба бігти до аптеки, шукати и все, ну, это. Даже если аптеки нет рядом, всегда дома найдется какой-нибудь чистый носовой платок.
Его можно сложить, прикрыть раневую поверхность и обратиться уже. Ну що ж, пане Іване, хочеться почути від вас наостанок вже побажання, ну, щоб всі були здорові, справді. Хочеться, щоб всі були... Щоб у всіх було поменше травм, а у нас менше роботи. Ну так, насправді це найперше, про що хочеться думати кожного дня, коли ми відпускаємо наших дітей з дому, дивимося, як вони себе будуть поводити. Дуже хочеться, щоб діти поверталися здоровими, не травмованими. Але якщо вже так сталося, то потрібно робити усе, що ви сказали, так? Ні в якому разі не експериментувати. Ось тут дуже важливо розуміти, пам'ятати про те, що будь-які наші експерименти можуть повернутися для нас страшною бідою. Осложні ситуацію. Так. Тому я так думаю, що всі вас почули, і досвід у вас великий. Ви знаєте, як треба рятувати дітей. Я вам бажаю успіхів у цій справі. Тримайтеся, бо насправді діти кожного дня приходять до вас. Ви вже як психологи працюєте. Не лише як фахівці-травматологи, а ще й як психологи. Це дуже добре, що зараз є лікарі, які можуть підтримати будь-яку дитину. Дякую. Ну, що ж, ми з вами зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.